17 років тому благодійний фонд «Каріпи з лівого кольця» створює центр досвідчо-соціальної реабілітації для молодих людей з особливими потребами, який досягає мети – це подолання стигми як перешкоди на шляху поліпшення якості життя для людей з особливими потребами. І цей проект сприяє соціальній реабілітації, інтеграції з вадами інтелектуального розвитку суспільства та й покращує їх соціальні побутові навики. Які ми ставили завдання, коли відкривали центр, це витягнути людей з особливими потребами з замкнутого середовища. Бо до 18 років вони мають принаймні спеціалізований заклад, школа-інтернат, де вони навчаються, а після 18 вони залишаються справді в чотирьох стінах. І 17 років тому, ви розумієте, не було таких програм денних. І благодійний фонд, розуміючи цю потребу, створює такий центр. І спочатку наш центр відвідували 5, потім 7, а потім вже 10 осіб. Батьки, яких було дуже важко переконати, знаєте, що вони довірили нам своїх дітей. Ну, їм здавалося на той момент, що тільки вони одні знають і вміють, як співжити, як розмовляти, так і коли нам вдалося переконати їх в цьому, це вже був наш успіх. Коли батьки довірили нам своїх дітей, привели на площу Святого Юра 5 і довірили трьом особам і сказали, ми вам довіряємо. Це був наш успіх. Нашим успіхом є те, що нам вдалося, власне, тим родинам довести, що вони мають багато талантів, що вони багато чого вміють, що ми зуміємо це відкрити. І батьки, ви знаєте, потім дуже дивуються, коли довідуються, що саме Настя нас в центрі відкрила цей талант писати вірші. Вона завжди каже, що мама її недооцінює, що не розуміє, вона навіть таке є. Слово, що вона мама приземлена, що вона не розуміє вірші. А ми в центрі її розуміємо, слухаємо, любимо. І вона, якщо у нас є якась нагода, мається на увазі, вже Наталя розповідала, що на уродини вона завжди отримує від неї привітання. А коли в нас оця Андрія день народження, чи будь в кого, чи люди в Карітасі, ми просимо, Настя, нам треба вірша, вона дуже радується, справді так. За хвилин 15 вона напише так. А людина питається, якщо яка людина, яку вона не бачила ніколи, які в неї очі, яке волосся. І вона це все, ці якості завжди в вірші використає. Молоді люди з інтелектуальною недостатністю, які до нас прийшли вперше, це були дуже чутливі люди з боку оточення. Вони дуже ранені були, їх ображали, їх не сприймали. Вони чули, можливо, якісь неприємні слова в свій бік. І таких незахищених ми зустріли на порозі нашого центру і збудували з ними стосунок, який будувався на любові і довірі.